Добрий день, дорогі діти! Добрий день! Мабуть, ви помітили, що сьогодні у нас незвичний урок. Цей урок разом з казкою, із її добрими помічниками, із піснями буде, з іграми, із віршами, із різними хороводами. Ви згодні зі мною провести такий урок? Так! Да! Я дуже рада. Отже, діти, починаємо урок із такої незвичної загадки. Я прошу вам допомогти. Задавайте мені питання. Я хочу, щоб ви дізналися дивинку. Одну дівинку сьогодні я помітила, йдучи до школи. І так, допоможіть мені дізнатися, що це за дівинка. Питання ставте до мене. Прошу ваші запитання. Вона біла. Біла. Вона жива. Жива. В неї коріння є. Є коріння. Вона дихає. Дихає. Вона зелена. Зелена. Вона її листочки є. Звичайно, є. Ось своє запитання. В неї коріння є. І коріння є в неї. І? Вона дивиться. Дивиться, не дивиться вона. Ну. В неї очки. Зинання, розгинання. Все по 15 робимо. І тягаємось до грудей. Далі Артем ноги йде вперед. Улипка. Що ми з вами говорили? Які права дитини? Права дитини. Дитина должна відвідувати школу. Так, право, що на освіту є. Так, сідай, добре. Дитина має право на особливий захист. Особистий. О, є таке, добре. Дитина має право на дітці. Так, на власний дім. Право на життя. Право на життя має. Дитина має право на любов і на дуже на життя. Так, на любов, так, на захист, Аліна. Дитина доволі перемушувати до важкої праці, або віддавати що теж не погоджує. Так, є. Дитина має право на лікування. На тема нашого питання. Портрет моделі молодої дівчини, яка приймала участь, наприклад, в конкурсі «Міс України». Але ви дивитесь на цей портрет, власне, дивитесь на цей портрет, повинні говорити свій, неповторний. Тобто це для вас що таке? Зразок. Але не кожен. Зразок. Але повинні зробити свій варіант до портрету. Зрозуміли? Ми починаємо вивчати новий розділ у 8 класі, який називається чотирьохсотники. Запишіть у зошити. 12 вересня, клас вересня, класна робота, тема чотирьохсотники. Так, записали. Діти, давайте згадаємо, які геометричні фігури ми з вами вивчали у 7 класі. Давайте згадаємо, які чотири ми геометричні фігури вивчали в 7 класі. Так. От що це за геометрична фігура? Хто мені скаже, що як називається така геометрична фігура? Саш? Трикутник. Трикутник. Добре. Давайте глянемо на, це, на цю фігурку і згадаємо, що ми за нього знаємо, з чого він складався, цей, ця геометрична фігура, яка називається чого складався? О, хто мені сказав? З відрізків, з кількох відрізків? З трьох. Трьох відрізків. Так. Як називалися точки А, Б і С? Кутами позначалось, а точніше як? Вершини чого? Трикутника. Вершини трикутника. Добре. Табір відпочинку. Табір відпочинку. Єс. Альона. Ала кемпа. Кемпа. База. Ситюейтед. Ярослав. Наш кемп. Там. Єс. Наш табір.
was situated. Яна, what is to be situated? Знаходитися. Біля. See. Працюємо над піснею про вчительку. Ми повинні з вами продовжувати далі розучити мелодію та літературний текст всіх куплетів, досягти їх виразності виконання, попрацювати над дикцією, диханням, звукоутворенням, а також ми з вами вивчимо життєвий та творчий шлях Люди. Сонечко встає і шуми. Яка була помилка? Я не треба брати дихання. Розтягніть дихання так, щоб визначало на цілу строчку. Ще раз. Сонечко. 3, 4. Сонечко встає. Мені теж все книжки. О, як багато. Працюємо, значить, над романом. Так. Пригадуємо. Раз. Раз. Два. Три. Бай під його кажу, ми роботи. Чотири. Ого, хорош. П'ять. Він не розгинає повністю руку. Шість. Снімай. Шість. Зараз скільки? Каже, що шість. Шість. Питає, скільки. Знімайся на камеру. Сім. Ще п'ять. Вісім. Вісім раз. Завтра гранати будемо метати. Вісім. Даріков Іван. Будемо так, будемо. Це на скільки вони метати? Вісім? Та морди. Це на 9. Раз. Два. Ноги в місці. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Коли крапинка розбивалася на меншенькі, це на що було подібне нібито? Скажіть мені, будь ласка, от на сьогоднішній день, очима вже нашими, сучасної людини, скажіть мені, будь ласка, можна вірити сліпоноту цю гіпотезу? Вона на вашу думку, от як ви міркуєте і як на вашу думку? От ви б вірили в таку гіпотезу, гіпотезу Опарина Холдина? Ви, як? Частично. Ваша думка. Частково так. Значить, і Жан-Батіслав Марк.